Всем доброго дня. Я канал Бонито Туриста. Михайлович Ігор. Сьогодні вийшов на прогулку. Сонечко зараз. Бачимо. Світить ззаді. І що може стати цього року, ми будемо засівати майже до 200-300 гектарів буде кукурузи. Ну, тут буде теж кукуруза на полю зверху. Там вона зверху то теж буде кукуруза. Буде вноситься аміак, буде вноситься, ну, не вноситься, ну, аміак буде, буде культивація, буде, як то сказати, буде там мендобре будемо теж вносити. Ну, зараз що, на полю зараз практично нема що робити. Та й так, думаю, пройдуся. Подивлюся. Там маємо ще кукурузу теж будемо сіяти. Буде соя, буде можливий соняшник. Ну, якщо ми все вам покажемо, це канал Бонито Туриста, я Михайло Джігор, розповідаю про техніку, про компанію, яка в нас орендує землю, паюків, щоб знати, що твориться, щоб було все файно. З вами був канал Бонито Туриста. Мене звати Михайло Джігор. Підписуємося на мій канал і лайки ставимо і пишемо в коментарях. Я буду все відповідати, що до чого. Все. Бувайте здорові.